Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Вчителькою життя називав Цицерон історію. Що ми знаємо про історію нашої батьківщини? Чому потрібно пам'ятати її уроки? Формування особистостей, нації, держави на перехрестях української історії. Магістра Віте. Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі, в ефірі програма «Магістра Віте». Я Олександр Поліщук, координатор нашого радіо. Поруч зі мною відомий вже вам по минулим програмам Юрій Комаров, історик, дослідник. Вітаю. Добрий вечір. Отже, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу історичну програму, і тільки що я якраз Юрію говорив про те, що це вже 28-ма така програма, розпочали від самих таких початків, і, як ви знаєте, минула програма у нас була з істориком Олександром Алфьоровим. До речі, вітання від нього, і хочу сказати, що він сьогодні опублікував повідомлення про те, що здійснена реконструкція корони Данила Галицького. І, власне, він досліджував цю тему, досліджував в цікавий спосіб, в тій сфері, яка не дуже цікавила істориків, власне, досліджував митні пломби 13 століття. І от вирішили, що саме такого вигляду має бути. Подивіться на Фейсбуці обов'язково, вона в 3D була сформована, да, винайдена. Тож це досить такі цікаві речі. Ну, а також хотів вам повідомити про те, що в нашій улюбленій святині Софії Київській зараз також відбувається експозиція, виставка. Зі Швеції привезена Конституція Пилипа Орлика, латинський її варіант, переклад, також булава Мазепи зі Швеції і деякі надзвичайно цікаві також експонати, ну, зокрема, клейноди Мазепи, і вона буде тривати до листопада, тож ті, хто забажають, зможуть її відвідати. Переходимо до нашої теми сьогоднішньої. Отже, ми, по суті, завершили 18 століття і розпочнемо з самого його кінця, те, що стосується загальних питань України. Я нагадаю, що останній раз, коли ми з Юрієм Комаровим спілкувалися в цій програмі, ми якраз завершили розділами Польщі, тими наслідками. І я пропоную, власне, з цього і розпочати. Нагадаю вам, я намагаюсь кожній програмі нагадувати ці розділи Польщі. У нас все-таки така, знаєте, образотворча. Речі Посполитої. Так, Речі Посполитої. Така програма, щоб ми щось запам'ятовували. Тож, 1772, 1793, 1795 – три держави – Австрія, Прусія, Росія – розділили Річ Посполиту, і, власне, землі України опинилися в складі Австрійської імперії і Російської імперії. І от, власне, з цього і пропоную нам розпочати. Прошу. Ну, взагалі, на моє глибоке переконання, якраз кінець 18 століття, остання десь чверть і самий початок 19-го, це якраз ключовий переломний час в історії України. Тому що саме з цього часу вона починає формуватися в тому вигляді, до якого ми звикли, який зараз є, по-перше. По-друге, я маю на увазі і територіально, і, по-друге, саме в цей час, і нагадаю, що цей час Французької революції, яка, власне, породила сам концепт, концепцію, якщо хочете, нації в сучасному розумінні цього слова. І у нас традиційно 19 століття розглядається як час формування української нації, модерної української нації. І, власне, це якраз і пов'язано з тими подіями, які відбувалися на самому кінці 18-го і 19-го століття. Ну, крім того, треба розуміти, треба пам'ятати, що 18 століття – це не тільки галантне століття, і, відповідно, ми свого часу досить багато казали про те, що в Росії називається «бабій вік»,
жіноче століття, це і століття просвітництва, і століття освіченого абсолютизму. Якраз такі класики освіченого абсолютизму, як Йосип Марія Терезія, Йосип ІІ в Австрійській імперії, Катерина ІІ в Російській імперії, там Фрідріх ІІ Великий в Прусії. І найголовніші ідеї ці просвітництва і освіченого абсолютизму, вони, власне, і панували в цей час. Ну і, звичайно, що це час такого вже прогресуючого занепаду Османської імперії і російсько-турецьких воєн, які, власне, привели до включення до складу Російської імперії півдня, північного Причорномор'я і, власне, Криму. І от я пропоную, да, щоб ти пройшовся, так би мовити, по цим нашим територіям, які зараз є сучасною Україною, і що вони собою уявляли. Ну, в розглядаємо нами період, тобто саме початок 19 століття. Ну, от я скористуюся для цього ідеєю, яку в своїй книзі «Україна», ну, про історію України запропонував відомий, ну, зараз він канадський історик українського походження, він сам киянин Сергій Єкельчик. Ну, він давно поїхав в Канаду, там пише, там працює. От він пропонує здійснити таку уявну подорож зі сходу на захід територію, ну, сучасної України. От якщо зі сходу їхати, то перша територія така історико-етнографічна, регіон – це Слобожанщина. Це нинішня сучасна Харківщина, Харків – там столиця Слобожанщини, головне місто Слобожанщини, ну, нинішні Суми, ну, частина сучасної Росії, той же там Білгородщина. І, власне, це той регіон, який тоді в кінці 18 століття називали Україною. Той же самий Сковорода писав, коли писав Україну, він мав на увазі Слобожанщину. Він, вона почала заселятися ще з 17 століття. В цей час вона вже була достатньо освоєна, достатньо заселена. Вже виникли такі достатньо серйозні центри, в тому числі і культурні центри, як Харків. Не випадково у 805 році, під час вже реформи Олександра І, саме в Харкові з'явився перший університет європейського типу. І саме тому, до речі, потім Харків став, ну, першою, як в нас пишуть, столицею чи колискою того, що в нас називають національним відродженням. Ну, правильніше, звичайно, казати, ну, формування української політичної нації. Ну і населення. Населення вже достатньо помітне. Основна маса населення – це селяни і козацтво, хоча було козацький устрій там ліквідований ще в 865 році, а козацькі полки були реорганізовані в регулярні, гусарські, які, до речі, уславилися сильно під час наполеонівських воєн, ті самі полки гусарські, які формувалися на Слобідській Україні, вони і в Парижі в 814 році були, і воювали по всій Європі, і непогано воювали. Ну і основна маса населення – це українські селяни, хоча не тільки українські, там мішане таке було населення, але в основному українці за походженням. Ну і саме на цей регіон еліта, тобто дворянство, воно формувалося в основному з козацької старшини, але там вже інтенсивно роздавали землі і російським дворянам різноманітного походження, і сербам, і грекам, і росіянам, великоросам, назвемо так, з кріпаками сюди, на цей регіон, в 1783 році в значній мірі зусиллями української козацької старшини було розповсюджене кріпосне право, тобто прикріплення селян до землі. Далі, продовжуючи свій шлях на схід, ми потрапляємо на територію ту, яку називали, власне, Малоросією. Це територія колишньої Гетьманщини. Я перепрошую, якраз хотів, щоб ми трошечки про цей термін.
Адже Малоруссія, коли він виникає, як його вживають і коли він закріплюється? Ну, це дуже дискусійне і спірне питання, скажімо так. Тому що в тій самій згадуваній тобою так званій Конституції Пилипа Орлика, ну, в сенсі пакти Конституції законів і вольності війська Запорозького, там теж використовується як Малоросія. Малоросія як, власне, козацька Україна. Ну, от, власне, те, що я там намагався почитати і згадати сьогодні, то я віднайшов таке, що сам термін, да, Малорусь, вживали королі Речі Посполитої ще в 16 столітті. До Росії цей термін вживається, так я прочитав, кажуть, в березневих статтях 1654 року, і після цього російський цар, власне, взяв на себе титул цар всієї Великоросії і Малої Росії. І було створено малоросійський приказ, який, власне, так, віддав. Так, потім вживається нашою козацькою старшиною, десь вже після останнього розділів Речі Посполитої, в 1795-96, мені здається, Катерина ІІ видає указ і, власне, створює Малоросійську губернію. І так от у нас закріпляється... Малоросійська губернія – це не правобережна Україна. Так. І вона там розуміється таким чином, що от після цих поділів Польщі якраз Лівобережна і Київ, так, і Малоросія в термінології вже царату з'являється в самому кінці 18 століття. Потім далі переходить 19 століття. Ні, воно з'явилося раніше. Раніше, але закріплюється в документ. Наскільки я розумію, саме походження цього терміну, воно пов'язано з церковною історією, з православним цим поглядом. Там дуже заплутана проблема, я намагався розібратися. Але так, якщо будемо казати адміністративно... І ти мені нагадав, тому що дійсно цей термін, крім того, що я перерахував, ще був в переписці з Константинопольським патріархом, якого поставили перед фактом, що Київська митрополія тепер входить в Московський патріархат, і там також вживається. Але ми дійшли до висновку, що в цих уже адміністративних документах, ну, от в самому кінці... В адміністративних документах, ну, я ж кажу, що в 654-му, після березневих статей, в Москві було створено малоросійський приказ, який віддав зносинами з Малоросією, під якою розумілася та територія Гетьманщини, яку Хмельницький, скажімо так, привів під владу російського царя. Добре, і ми рухаємося далі. А щодо Малоросійської губернії, вона була створена, наскільки я пам'ятаю, 1781 році, вона складалася з трьох намісництв: Чернігівське, Київське, Новгород-Сіверське. Щодо Новгород-Сіверського не впевнений, але... Ні, 100%. Чернігівське, Новгород-Сіверське. Добре. Тобто це, власне, територія колишньої Лівобережної Гетьманщини. Те, що склалося після руїн. Ну і, власне, і в... Ну, от зараз ми продовжимо нашу подорож. Це ось колишня Гетьманщина, де було створено на самому початку, там було безліч різноманітних реорганізацій, і на початку 19 століття там було створено дві губернії – Чернігівська і Полтавська. І вони адміністративно-військовому плані входили до малоросійського генерал-губернаторства з центром, до речі, в Полтаві, що наклало свій відбиток, між іншим, на вигляд Полтави. Якщо в Полтаву поїдете, то ви побачите її центр, ця кругла площа знаменита. Це такі типові будинки в стилі класицизму, які дещо, ну, контрастують загальнопровінційним таким характером цього містечка. Але там був центр генерал-губернаторства малоросійського. Ну і взагалі оце, ну, найукраїнськіше, як я завжди кажу, край України. Саме тому, що це була колишня Гетьманщина, і тому, що тут основна маса населення в усіх, власне, частинах була, ну, як ми сьогодні кажемо, українцями, малоросами.
Ну, основна селянська і колишнє козацьке населення, там насправді нас пишуть, що козацтво було ліквідовано. Це насправді не так, було залишалося багато козаків різного типу. Основна маса селянського населення якраз були теж українські селяни. І найголовніше еліта, тобто дворянство, в основному це була колишня козацька старшина, яка, згідно з жалованими грамотами, ну, спочатку Петра, а потім Третього мається на увазі, а потім Катерини, знаменита жалована грамота дворянства 1785 року, воно отримало можливість затвердитися в статусі російського дворянства, чим воно і скористалося. Звідси оці знамениті аристократичні українські прізвища, Скоропадські, там Трощинські і так далі, і так далі, Галагани і так далі, і тому подібне. Це все нащадки козацької старшини. І саме цей, вона досить довго зберігала, ну, певний такий особливий світогляд з пам'яттю про козацьке своє минуле. Воно, шукаючи дворянство, воно змушено було шукати документи про своє походження, якесь шляхетське, щоб отримати такий статус цей дворянство. І тому цей регіон завжди був особливий все одно. Ну, якщо далі продовжити нашу... Да, і найголовніше, про що я забув сказати, населення міське, міщани, тут було українське. Тому що на Правобережній Україні, на Півдні, населення міст, які були або які з'являлися і швидко розвивалися, не було українськими. Це було однією з головних проблем української нації. Називали її селянською нацією. А от якраз там, в Малоросії, малоросійському генерал-губернаторстві, колишній Гетьманщині, там і населення міст було. Тому я інколи полюбляю тролити своїх учнів, питати, яке місто найукраїнськіше в Україні. Ну і відразу набираю повітря, тому що знаю, що відповідь буде Львів. Львів ніколи не був українським містом, а от Полтава завжди була. Зараз ми дійдемо, перериваємось на хвильку. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Дорогі друзі, проводимо програму «Магістра Віте» з Юрієм Комаровим. Говоримо про самий початок 19 століття і про українські землі на самому початку 19 століття. Можливо, якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Телефони прямого ефіру незмінні. Два київських телефони 044-577-5645. Другий телефон 46. Два мобільних 098-650-5645. 1860 093 272 0745. Далі, ну, поїхали на південь. Повертаючи на південь, ми потрапляємо в той край, який адміністративно називався Новоросійське генерал-губернаторство і складався з трьох губерній. Таврійська, куди входила, власне, територія колишнього Кримського ханства, тобто це Крим і, ну, прикримські степи, Тавріда, Таврія, власне, та з лівого берега Дніпра, я аж ледь туди не до Кубані, ну, принаймні, до Азовського моря і Маріуполь і так далі. Катеринославська, ну, південніше, і вона, саме Катеринослав був центром, власне, в якійсь мірі, певний час цієї. І взагалі це особливе місто, яке інколи навіть можна прочитати, що там були плани світлішого князя Потьомкіна Таврічицького зробити там південну столицю Російської імперії, тому, власне, Катеринослав. Ну і Херсонська губернія, власне, взагалі, в принципі, всі ці міста, вони і виникають в цей час як міста в тому вигляді, якому вони і далі існували. Здається, у нас є телефонний дзвінок. Не дочекався наш слухач. Дорогі, улюблені, шановні радіослухачі, будьте, будь ласка, терпеливіші. Якщо ви почули в слухавці вже, що лунає радіо, це означає, що як тільки ми фразу завершимо, ми виведемо вас. Прошу, перепрошую. Це були, ну, по-перше, землі колишньої Запорозької Січі. Вони ніколи не мали якихось там окреслених кордонів, звичайно. Але це були землі запорожців. І це були степи, які
ну, фактично були не заселені, частково на півдні це було Кримське ханство. Ну, не будемо забувати, що в нас дещо спрощено уявлення про Кримське ханство, там були свої різні групи, там були ногайські татари, які номінально в значній мірі підкорялися кримському хану, там були, власне, кримські татари, там в Криму було населення багато іншого, ну і взагалі вся ця епопея з приєднанням Криму, вона серед іншого супроводжувалася тим, що після російсько-турецької війни 768-74 років, коли Крим був зайнятий російськими військами, і там були гарнізони в ключових містах, в Керчі, там. І звідти було здійснено виведення християн. І так виникли оці ці міста типу Маріуполя. Це були християни, які складали, ну, якщо хочете, таку економічну основу Кримського ханства. Це були ремісники, це були купці, це часто були греки за походженням, вірмени, ну, там все було накручено. Причому там сучасні дослідники пишуть, що от їх, вони вже могли не знати там ані грецької мови, а мова в них була ця кримсько-татарська, але от релігія зберігалася, і це підірвало дуже економічну ситуацію в Кримському ханстві, що потім полегшили. Я дуже дякую тобі за цю інформацію, тому що це дуже важливо розуміти, яким же чином формувалася наша українська нація. Саме так. Ну і звідси ж багато греків, ну і взагалі цей регіон, ось він був приєднаний в результаті таких трьох ключових подій. Російсько-турецька війна 1768-74, після якої закінчив Кайнарджийським миром Росія отримала території між Дніпром і Південним Бугом, а також Кримське ханство виходило з васальної залежності від Османської імперії. Ну, а далі 783 рік – це власне приєднання Криму. Ну, там теж багато... Це все дуже тісно пов'язане з загальноєвропейською політикою того часу, стосунками між Росією, Пруссією, Австрією. Це пов'язане з тими ж самими поділами Речі Посполитої. І в певній мірі це першого поділу Катерина, до речі, не хотіла. Це була, ну, скажімо так, поступка за лояльність Австрійської імперії до того, що Росія так виходить до Чорного моря. Ну і з Кримом тим самим, це після його приєднання, дуже значна частина кримсько-татарського населення емігрувала, виїхала в Туреччину. Ну, я зустрічав цифри, що майже половина. Ну, але значна частина залишилася, і от 783-й приєднання Криму, а 787-му році знаменита подорож Катерини в Крим, ну, в Києві вона 4 місяці там прожила, потім Дніпром. І це була супер така акція того часу, яку організував той самий Потьомкін, і в якій брали участь в тому числі імператор австрійський Йосип ІІ, хоча формально інкогніто. Ну і зустріч з Понятовським. Да, так, і зустріч так. З Понятовським. Ну, але в Криму Катерину зустріла депутація місцевої татарської знаті. Тобто там своя лоялістська була така, такий прошарок. Причому Катерина, вона ж була людина, яка зналася на різноманітному там піарі і вмінні притягати до себе симпатії. Вона розпустила свій конвой, її там конвоювали вже ці представники татарської знаті. Ну і, до речі, саме цей візит в Крим породив знаменитий міф про потьомкінські села, по-перше. А по-друге, він, власне, показав, наскільки інтенсивно Росія освоює ці території. Ну, от зберіглися лист Йосипа ІІ, який брав участь в цій подорожі, це імператор, нагадаю, Священної Римської імперії, ну, Австрії. І він писав, що це просто вражаюче, як за дуже короткий термін Росія зуміла, що тут зробити, скільки населення тут з'явилося, скільки міст, скільки населених пунктів. І дуже характерна ремарка. Таке можливо тільки в Росії, тому що Росія – деспотія.
Ну так. Вона і там влада... жертвує населення. Не в тому сенсі, а в тому, що ну, влада імператора, володаря, монарха вище законів. Австрійська імперія в цьому плані все ж таки хоч і теж майже абсолютна, але вона була набагато більш європейського типу, там імператор далеко не завжди міг собі дозволити ігнорувати якісь закони або запроваджувати. Добре, і рухаємося далі. Рухаємося, щоб ми все встигли. Рухаємося далі, ну ще кілька слів. Цей край дійсно надзвичайно швидко освоювався. З'являються, будуються ці міста, той самий Севастополь як база флоту Чорноморського, той самий, який теж, до речі, був побудований за 3 роки, і що вразило того самого Йосипа та їх інших. Ну, щоправда, якість його була не дуже, саме тому, що занадто швидко. Херсон, Миколаїв, пізніше, вже після російсько-турецької війни 1787-91, яка, до речі, почалася після цього візиту Катерини в Крим, тому що це Туреччини було сприйнято як... ну, як ляпас, до того ж її підзужували до цього. Англійці, ті самі прусаки. Ну, і ця війна теж була успішною для Російської імперії. Хоча в цей же час їй довелося, ну, згадали про поділи Речі Посполитої, але ж ми забуваємо, що була ще знамените повстання польське, Костюшка, яке була справжня війна. І все це було одночасно. Ну і населення тут, відповідно, було надзвичайно строкате. Тут роздавали землі масово російським дворянам, а російські дворяни – це вже і українська колишня старшина, роздавали землі з умовою, що вони приведуть туди населення. І вони приводили своїх кріпаків із центральних російських губерній, з українських губерній, потім із правобережних губерній. Там закривали очі на втікачів, які туди втікали з усієї російської губернії. Ну і, звичайно, колонізаційні проекти запрошували і вірмен, і волохів, ну, молдаван, скажімо так, так. Волохів. І сербів, і хорватів, і греків, особливо там на початку 19 століття, коли там було невдале грецьке повстання. І масово запрошували переселенців, ну, скажімо так, релігійних дисидентів із Голландії, з німецьких земель, зі Швейцарії, меноніти, там штундисти і так далі, і тому подібне. Причому давали дуже вигідні пільгові умови, фактично вони жили своїм життям, за своїми законами, в тому числі і релігійними. І населення там було надзвичайно строкате, і міста, відповідно, там такі були. Але все ж таки, як вважають наші сучасні дослідники, там близько половини все ж таки з усіх, які там були, це були вихідці з України, тобто українські селяни. Ну, до речі, це і зараз можна побачити на тій самій Херсонщині, на Одещині. Дуже різні і назви, і населення, і мова. І породжувала це своєрідну мову, то й знаменита одеська мова. Там, до речі, були італійці, французи, і хто завгодно. Ну і, нарешті, ось правобережна Україна, яка найпізніше війшла до складу Російської імперії, чи, точніше, була приєднана в результаті поділів Речі Посполитої, власне, другого і третього, і придушення цього знаменитого польського повстання Костюшка, і зі справжньою війною, з штурмом Праги, ну, передмістя Варшави, я маю на увазі, Суворовим, з усіма там різноманітними пов'язаними з цим міфами про те, що там влаштовував російські війська, ну, це частина вже польського, скажімо так, національного наративу. Ну, а ці з приєднанням цього регіону в нас теж сталися дві важливі речі. Ну, по-перше, вся еліта, а це шляхта, дворянство польська, вона зберігла свої позиції. Частина емігрувала, виїхала, продовжувала боротьбу за незалежну Польщу вже
в Італії, а потім з Наполеоном, це той самий знаменитий Домбровський, легіони Домбровського, які потім були сформовані в Італії і були ледь не найкращими в деякі часи частинами наполеонівських армій потім. Ну, а переважаюча більша, переважаюча частина шляхти, вона залишилася на своїх містах. Вона стала російською, скажімо так, російським дворянством. І тому на Правобережній Україні от така найбільш своєрідна етносоціальна і релігійна ситуація. Селянське населення, до речі, на Правобережній Україні, яка була в Речі Посполиті, був найбільший відсоток кріпаків. Найменший він був на півдні, а найбільший був на Правобережній. Ну, тут, мабуть, треба зробити ремарку, тому що в нашому такому пересічному уявленні всі селяни, вони були кріпаками. Нічого подібного. Так, ніколи так, більше 50% ніде практично не було. Це були поміщицькі селяни, основна маса, приблизно стільки ж половина, це були державні селяни. Да. Ну, і там які монастирські, були особисто так звані. Вільні, були монастирські, там різних багато було категорій. Добре, да. Давай приймемо телефонний дзвінок. Слава Ісусу Христу, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Слава навіки Богу. Дуже цікаві ваші передачі, пізнавальні, інформативні, просвітницькі. Просто дякуємо, дякуємо за все. У мене питання. Щось збереглися зараз козаки десь, чим вони займаються? Або козацькі спілки, або щось там таке. Ти дякую. Ви маєте на увазі сьогодні? А? Сьогодні ви маєте на увазі? Ну, в Україні, відверто скажемо, не збереглися. Ті сьогодні, ну, під час перебудови і потім незалежності виникала купа різноманітних, ну, назвемо їх так, псевдокозацьких організацій, які намагалися свідомо чи несвідомо, шукаючи якісь собі преференції, чи просто запалені якимось там національним підйомом, утворити якісь там типу козацьких організацій, відродити якісь козацькі традиції. Ну, це насправді несерйозно. Але от певне таке самосвідомість козацька, вона залишилася де-не-де, але не в Україні. Але це пов'язано з Україною, на Кубані. Тому що, власне, після скасування Запорозької Січі, нагадаємо, казали про це, здається, частина запорожців не прийняла свого нового статусу, і вони виїхали, скажімо так, за Дунай, заснувавши Задунайську Січ на території Османської тодішньої імперії. Значна ж частина залишилася, вони склали потім військо вірних козаків, дуже успішно воювали під час наступних російсько-турецьких воєн, і вони отримали землі на Кубані. І основу кубанського козацького війська склали колишні запорожці. І завжди там на Кубані, от там на Кубані якраз така козацька самосвідомість, вона існувала в якійсь мірі, здається, я не дуже знайомий, звичайно, з цим, залишається і сьогодні. Тобто вони вважають себе, ну, скажімо так, не росіянами, а кубанськими козаками і росіянами. Ну, так. Хоча там завжди, між іншим, була на Кубані така, ну, маргінальна, будемо чесно казати, серед місцевої верхівки, така собі проукраїнська партія, яка ну, прагнула десь там повернутися, об'єднатися з Україною. У нас залишається до завершення програми всього декілька хвилин. І я бачу, що ми безумовно не встигнемо поговорити про українські землі в складі Австрійської імперії, і зробимо це наступного разу, як і там вже такий про більш політичний контекст. Але ми надзвичайно важливі і цікаві висновки можемо зробити з цієї розмови. Отже. Ну, давай все ж таки ще пару слів про Правобережну Україну. Так от, еліта, дворянство, ну, майже виключно до польських повстань 30-31 років було польським. Населення міст – це були єврейські, переважаючи, там були виключно єврейські містечки. І там вже утворилася так звана смуга осілості, яка спочатку обмежувалася Дніпром і Києвом. І от там якраз склалася класична така етносоціальна релігійна ситуація. Українці – це селяни,
з повною відсутністю, по суті, національної свідомості з виключно релігійною. От ми православні, хоча в деяких регіонах греко-католики невеличка частина. Еліта, шляхта, поляки і католики, і населення, значна частина міст і містечок – це юдеї, євреї. І там так залишалося той клубок протиріч, який залишилося ще в спадок від Речі Посполитої. І до цього додалася ще адміністративна російська влада, військова влада, тому що там було утворено київське генерал-губернаторство. До речі, до питання про Малоросію. Малоросія – це колишня Гетьманщина, а от Правобережна Україна офіційно називалася Південно-Західний край. Отже, різні регіони, насправді вони і зараз різні. Але вони об'єднані все ж таки в одній державі зі спільною історичною думкою. І, я думаю, дорогі друзі, вам допомогла наша розмова, оскільки ми почали говорити про те, як, власне, почала формуватися та модернова українська нація, якщо ми вживаємо там більш-менш сучасну термінологію. І ми можемо сказати, наскільки складно це було, тому що різні дуже частини. Наскільки це було складно. І, по-друге, власне, ті процеси, які відбуваються особливо на півдні України сучасної і в Криму. І я думаю, що це дає розуміння, чому зараз, сьогодні, Росія так бурхливо реагує на все те, що відбувається, і таким чином діє, як вона діє, оскільки, власне, ці імперські замашки, вони ж залишаються. Я думаю, що ми наступного разу докладно поговоримо про цю частину Австро-Угорську, і, думаю, буде цікаво. Отже, дорогі друзі, спілкувалися ми з Юрієм Комаровим в нашій програмі «Магістра Віте». Поговорили про самий початок формування української нації, українські землі, що входили до складу Російської імперії на початку 19 століття. Залишайтесь надалі з Радіо Марія. Слава Ісусу Христу! Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Вчителькою життя називав Цицерон історію. Що ми знаємо про історію нашої батьківщини? Чому потрібно пам'ятати її уроки? Формування особистостей, нації, держави на перехрестях української історії. Магістра Віте.